Прогноз погоди на 26 жовтня. Середа. Схід сонця 7 година 25 хвилин. Захід 17 година 46 хвилин. Місяць у Діві. 26-та місячна доба. За народним календарем 26 жовтня відзначається День пам'яті святого Карпа. У минулі часи цей день називали «лазневий побут». На полиці протопленої лазні настоювали у молоці цілющі трави. Цього дня уважно слухали півня. Якщо півень почав співати раніше 9 години вечора, на завтра очікували дощ. А ось якою буде погода 26 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 жовтня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 62%. В Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день – плюс 6 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 1 плюс 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 6-7 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!